У розпалі сезон ремонту доріг. На Дніпропетровщині стартувала реконструкція 45-кілометрової ділянки траси державного значення Знам'янка-Луганськ-Ізварине. Здебільшого на цій дорозі латали діри. Тепер взялися за ремонт капітальний. Водії радіють. В принципі, я кожен день на роботу з роботи їжджу машиною. Я кажу, прошедшая года була похуже. В этом году более-менее получше ремонтирована была. Сейчас как бы сделают новую, будет только за. Дорога была не очень, сейчас ее планируют делать. В принципе, сделают, будет очень хорошо. Ремонтні роботи від Дніпра до повороту на П'ятихатки. Наразі дорожники ведуть підготовчі роботи. Ми зараз йдуть підготовчі роботи, знімаємо старий асфальт для прокладки нового асфальту. Следующий этап, ну, замена будет основания, то есть, и опять же, укладка асфальта, два слоя асфальта. Підрядники планують укласти покриття завтовшки 35 сантиметрів, а на новий асфальт нанести розмітку із застосуванням холодного пластику. На Дніпропетровщині протяжність траси Знам'янка-Луганськ-Ізварине майже 300 кілометрів. Крім того, траса М-04 пролягає через Кіровоградську, Донецьку та Луганську області. Реконструкція – державним коштом. Взагалі у нас зараз багато проходять будівництво по території області. Це реконструкція 4 трас. По території області, а також в рамках великого будівництва, будівництва нової траси Н-11, яка з'єднає Дніпропетровськ, місто Дніпро з столицею, з Києвом. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».